Росія мусить почати деокупацію української та грузинської території, а доти має залишатися в ізоляції. Про це заявив президент України Петро Порошенко під час перебування на лінії окупації Росією грузинської Південної Осетії. Разом із грузинським колегою у біноклі вони роздивилися базу російських прикордонників, що за кількасот метрів від загорожі з колючого дроту. Лінію розмежування Порошенко назвав не лінією зіткнення, а прірвою між минулим і майбутнім. І запевнив, Україна та Грузія боротимуться за відновлення територіальної цілісності обох країн. У нас є спільний агресор. І в Україні, і в Грузії це Російська Федерація. Дуже схожа ситуація на окупованих територіях. Безлад, безнадія, гуманітарна катастрофа. І що ж треба робити для того, щоб звільнити цю територію від окупації? Ми наголошуємо на те, що це є політико-дипломатичний шлях. І для цього нам потрібна єдність всього світу. І солідарність з Грузією і з Україною. Я вірю, що сьогодні світ об'єднаний, Росія залишається в ізоляції, Росія мусить зробити кроки, які будуть сприяти деокупації української і грузинської території.